Навіть у період карантину все одно доводиться частіше пересуватися власним авто. Якщо ви їдете і йдете з дитиною, а автокрісла у вас немає, готуйтесь до штрафу 510 гривень. Проте, погодьтесь, штраф – то не найстрашніше, що може трапитися. Здоров'я чи навіть життя дитини для кожного з батьків безцінне. Лише минулого року у ДТП в Україні загинули понад 150 дітей, а майже 5 тисяч були поранені. Втім, як виявилось, навіть ті, хто користується автокріслом, не завжди вміє правильно його закріпити, а це означає, що під час аварійної ситуації воно не врятує дитину. Як правильно і швидко закріпити автокрісло, як працюють сучасні системи кріплення в автомобілі – про це далі в сюжеті. Автовиробники щороку вдосконалюють системи кріплення і захисту дитини. Але настільки легкого варіанту, як пасок безпеки для дорослих, поки не вигадали. От батьки і мучаться, встановлюючи та знімаючи автокрісла. Особливо важко тим, хто самостійно і вперше намагається це зробити. Ольга – одна з таких. Я ніколи цього не зроблю. Ого, так, складна задача, чесно кажучи. Але Ользі можна пробачити, вона вперше намагається встановити. І більшість водіїв, які не користуються дитячим автокріслом, кажуть, що не роблять цього саме через складність встановлення. До того ж, за наявності крісла у авто мінус одне місце для пасажира. Тож більшість нехтує життям і здоров'ям своїх дітей свідомо. А от до чого призводить така безпечність, показує відео з краш-тестів автомобілів. Подивіться, що відбувається у салоні під час аварії. Торік в Україні у ДТП загинуло 164 дитини, а 4,5 тисячі були травмовані. Але насправді встановити автокрісло не настільки важко, як видається на перший погляд. Сергій робить це доволі часто, бо має дитину. А ще частіше він бачить, як водії неправильно кріплять крісла, бо працює на СТО. Ми засікаємо час, як швидко це зробить досвідчена людина. Система, за якою Сергій кріпив крісло, більш сучасна і називається Isofix. Якщо ж у вас такої немає, можна це зробити за допомогою паска безпеки. Головне – зафіксувати автокрісло максимально щільно. Якщо у нас вдруг не оказалась система Isofix, ми беремо ремень і продіваємо його за спинку. І от тут от вщелкиваємо. Потім встановлюємо і підтягуємо ремінь. Сергій просить усіх водіїв завжди думати про наслідки своїх дій, коли ви саджаєте дітей в авто без крісла. Тим паче коштують вони від 3 до 5 тисяч гривень. А врешті рятують життя. Сергій Сілін, Максим Костенко, Факти ICTV.